Вечірній снігопад у Києві миттєво поповнив статистику столичних ДТП, як невеликих, так і куди серйозніших. Свідками однієї з таких стала наша знімальна група на вулиці Грінченка. Зіштовхнулись легковик Міцубісі, який ви можете бачити ось зараз. І далі попереду на аварійках з іншої сторони дороги стоїть автобус «Мерседес». Поспілкувались ми з водієм буса. Він нам розповів обставини. Водій розповів, що за його версією аварія сталася через снігопад і, можливо, через перевищення швидкості водієм Міцубісі. Машина Міцубісі Лансер, його розкрутило тут на цьому, на перекрестку. І він мене влупив, бо в ліву сторону Мерседеса. Сам кермувальник буса у своїй невинуватості не сумнівається. Каже, готовий до всіх перевірок, а от щодо водія Міцубісі, такої впевненості у нього немає. Я їхав по своїй полосі, камери все, ой, тут якщо камери є, вони все покажуть. Все зрозуміло. Все покажуть. Він один їхав. Він же втік, його ж немає. А, немає його? Немає. Я поки пішов, висадив людей, це саме, зателефонував на службу 102, а він втік. Тобто ви його і не бачили? Я його бачив в лицо, але ж те саме, але ж він втік. Чому втік, версії різні? Зазвичай у таких випадках припускають, що один з учасників ДТП не тверезий або відчуває свою вину і тому намагається залишити місце аварії. Втім, стверджувати це водій буса не брався. Я вам навіть не скажу, я до нього не принюхувався. Ну, чоловік шокірований, в шокі ви. Водій Мерседеса не постраждав. Чоловік із Міцубісі попередньо теж тяжких травм не отримав. Його, ймовірно, швидко знайдуть. Принаймні, вирахувати власника машини для поліції буде нескладно. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.